Вітаю вас на каналі Магія рослин. І сьогодні ми поговоримо про аліум. Це надзвичайно стильна та невибаглива рослина, яка здатна перетворити будь-який весняно-літній сад на справжню казку. Аліум – це близький родич звичайної цибулі та часнику. Якщо потерти його листя або стебло, ви почуєте характерний цибулевий аромат. Проте його квіти пахнуть зовсім інакше – ніжно і солодко, приваблюючи бджіл. А головна фішка аліуму – форма квітки. Більшість із них формують ідеальні кулясті суцвіття, які складаються із сотень маленьких зірчастих квіточок. А за терміном цвітіння декоративні цибулі можна розділити на декілька хвиль цвітіння – ранньоквітучі, середньоквітучі та пізньоквітучі. А починає цвісти аліум з травня місяця. Цю рослину потрібно висаджувати на яскраво освітлених ділянках саду. Рослина не любить надмірно зволожених ґрунтів, особливо боїться застою води. Загалом сезон їхнього цвітіння триває із травня і до кінця липня, а деякі окремі види можуть зацвісти і пізніше. У цієї рослини є дуже чудова властивість. Коли суцвіття відцвітає, воно не осипається. Кульки просто висихають, стають жорстокішим і перетворюються на красиву насінневу коробочку. І ці сухі кулі прикрашають квітники аж до осені, тримаючи форму під дощами та вітрами. На сьогодні існує багато видів аліума – високі, низькорослі, із великими та маленькими кулястими суцвіттями. Вони відрізняються висотою, формою суцвіть та різноманітними відтінками – від білого до насичено-фіолетового. А також відрізняються терміном цвітіння. Високорослі аліуми особливо ефектно виглядають на клумбах і привертають увагу своїми великими декоративними кулями. Вони чудово поєднуються з багаторічниками та іншими декоративними рослинами. Розмноження цибулинами та дітками цієї рослини – це класичний спосіб, де можна отримати копію материнської рослини, яка зацвітає дуже швидко. З роками підземна цибулина аліума розростається і ділиться на декілька повноцінних цибулин, тобто утворюється таке гніздо. Коли кущ стає занадто густим, а кульки починають дрібнішати, це знак, що пора ділити. Навколо головної цибулини часто наростають маленькі дітки, вони легко відокремлюються під час викопування. Потрібно дочекатись, коли аліум повністю відцвіте, а його листя та стебло повністю пожовтіють та висохнуть. Це зазвичай кінець літа. Раніше викопувати не можна, цибулина має забрати усі поживні речовини із листя. Обережно потрібно викопувати цибулини, намагаючись не пошкодити коріння. Також можна розмножувати насінням. Це дуже цікавий, але тривалий процес. Його часто використовують для видових ботанічних аліумів. Або коли хочеться отримати багато рослин за мінімальні кошти. Збір насіння відбувається, коли вже кулька засохне і стане коричневою. У маленьких коробочках дозріває чорне насіння. Зберіть його до того, як коробочки самі розкриються і насіння висипеться у ґрунт. Але тут є важливий нюанс – бажано насіння стратифікувати. І після цього можна висівати насіння у ґрунт. Навесні з'являються тоненькі сходи, схожі на ниточки цибулі. Перші роки рослина буде нарощувати маленьку цибулину під землею. Наприклад, низькорослі аліуми зацвітають на 3-й рік, а високорослі можуть зацвісти від 4 до 6 років регулярного догляду, перш ніж випустять першу велику кулю. Аліуми стають все популярніші з кожним роком. Садівники цінують їх за незвичайні кулясті суцвіття, невибагливість та ефективний вигляд у квітниках. Вони чудово поєднуються з іншими багаторічниками, додають саду об'єму та сучасного вигляду. Завдяки великій різноманітності сортів можна обрати як високорослі аліуми з великими кулями, так і компактні види для невеликих клумб. Аліуми гарно виглядають не лише у саду, але і у букетах, і в сухих композиціях.